страшенно любила грецькі міфи. Uh-huh. Грецька міфологія, ну, це взагалі основа основ. От, ну і десь в зовсім, малому віці, там, певно, початкова школа, грецька міфологія це от занурювала мене повністю в себе. Книжка була в бібліотеці, і я бачила десь в каталозі, чи десь в книгарні, в... А, до нас приїжджали в четвер на базар в Дубровицю, приїжджала невеличка палатка з книжками. Ага. І в них була енциклопедія якраз грецьких міфів «Я пізнаю світ». Коштувала на той момент 25 гривень. Я не пам'ятаю, скільки це зараз, ну, але, напевно, зараз це десь в районі, ну, не знаю, 150, ну, плюс-мінус. Не готова сказати, але тоді це було дорого для моєї сім'ї. Я ходила за мамою, нила про те, що хочу цю книжку. Ну, вона мені пояснювала, що дитину, ну, я б тобі її взяла. Ну, але нема такої можливості. Що ти думаєш, я тоді зробила? Купила зошит на 96 сторінок в клітинку, взяла в бібліотеці книжку грецької міфології і почала переписувати. Просто слово в слово, кому в кому. А чому ти в бібліотеці не могла її взяти просто там в, ну, так, в користування? Ну, я могла її прочитати і віддати назад. А я ж хотіла, щоб вони в мене були, щоб я могла перечитувати інку. Там, ну, це, не знаю, мені завжди хотілося, щоб якась історія, яка мене захопила, щоб вона в мене була вдома. Знаєш, почала колекцію, бібліотеку домашню з зошитом. Ага. Мама спостерігала за цим всім, ну, її серце не витримало, і книжку мені таки купили.